Я народився в 1935 році, от, на вулиці Монюшко, 6. От, що ми бавилися на вулиці з дітьми, контачили, були польські діти, поляки були, були українці. Ворожнечі якоїсь не було між дітьми, не було заведено. Були добрі, мали відносини по-сусідськи. Мене дивує якийсь дуже община тернопільська була. Я знаю, що мій батько був членом міщанського братства. Батько Острожинський, Антін Юліанович. От так, що в них там була і просвіта, в них були гуртки, завжди в неділю вони там збиралися, робили і вистави робили, і збиралися, ділилися передовими досвідом європейським по сільському господарстві. От, веденню сільського господарства були гуртки там, батько, гуртки, він, ну, відвідував, цікавився тим.